В Одесі презентували сервіс «Є-малятко», який дозволяє батькам прямо в пологовому будинку отримати всі документи на немовля. Цей проект надасть можливість кожній сім'ї скористатися 10 послугами держави, що пов'язані з народженням дитини за однією електронною заявою. Адміністратор ЦНАПу буде розташований, місце буде розташоване в кожному пологовому будинку міста Одеси, буде формувати заявку від одного з батьків. Заяву буде спрямовано до органів реєстрації актів цивільного стану. Там оформлять свідоцтво про народження. У Державній фіскальній службі малюкові привласнять ідентифікаційний номер, а в міграційній внесуть дані до єдиного демографічного реєстру. Також документи будуть використані для реєстрації місця проживання дитини та призначення соцвиплат. Запустити кейс планують наступного року. Зараз вирішують технічні питання.